продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві відбувся тренінг для містян, які хочуть втілити у життя свої громадські ініціативи. Учасникам пояснили, як саме відбуваються процеси залучення грантових, бюджетних та інвесторських коштів для реалізації розроблених проєктів. Тренінг «Методи залучення ресурсу для реалізації власних ініціатив» організували представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Сьогодні величезна кількість західних донорів, величезна кількість різних організацій міжнародних, які приділяють особливу увагу Україні саме для того, щоб допомогти Україні стати успішною демократичною державою. І цим потрібно користатись, і це потрібно реалізовувати, і на це потрібно спрямовувати сили. Під час тренінгу присутнім розповіли про особливості залучення коштів від благодійних фондів, спонсорів, меценатів та інших джерел фінансування. Останнє час, наскільки я бачу, власть... Останнім часом, наскільки я бачу, влада, якщо ми говоримо про державу в цілому, достатньо активно пропонує громадським організаціям мікрогранти. В даному випадку це мікрогранти. Якщо ми говоримо про великі об'єми – 100, 200, 300 тисяч доларів, євро, мільйон доларів, то частіше за все це міжнародні організації. Говорили про реалізацію проєктів, в якій основну роль відіграє пошук інвестора або донора, яким може бути як приватний підприємець, так і органи влади. Нещодавно у нас в Миколаєві відбулася така ініціатива «Громадський бюджет». Ось подавали проєкти. Я також подав свій проєкт. Я живу на Херсонському шосе, і там у нас не вистачає спортивних майданчиків. Я зробив такий проєкт зі створення спортивного майданчика для дітей і подав його на громадський бюджет. Ось 2 тижні було голосування, і мені трішки не вистачило для того, щоб знайти той ресурс, залучити людей, щоб вони проголосували. Перемогли інші проекти. І ось тепер хочу розібратися, що я зробив не так, де знайти ті ресурси, щоб дітям було добре в нашому дворі. Я зараз працюю над проєктом «Позитивний образ ветерана», тому я і вирішила прийти сюди. Мені дуже цікава тема грантів. В подальшому такі зустрічі планують організовувати раз на місяць. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Начальник управління охорони здоров'я міської ради Ірина Шамрай озвучила нагальні проблеми галузі, вирішення яких потребує сприяння депутатського корпусу та виділення додаткового фінансування з міського бюджету. Про це розповіли під час спільної прес-конференції керівництва управління та очільників міських лікарняних закладів у четвер, 20 вересня. Проблеми стосуються хворих на інсулінозалежний діабет. Згідно з державною програмою, місто отримало кошти у обсязі лише 55% від потреби – 8,5 мільйонів гривень. Крім того, в наявності був невеликий запас медпрепаратів за рахунок обласної бази спецмедпостачання. На цей момент запаси вичерпано, а для покриття дефіциту препаратів необхідно ще 7 мільйонів 64 тисячі гривень. І наостанок про спорт. 20 вересня в Заводському районі на базі стадіону «Юність» в рамках Всеукраїнського олімпійського тижня та до Дня здоров'я відбулись змагання між учнями Миколаївського професійного суднобудівного ліцею. У змаганнях взяли участь понад 350 осіб. Юнаки та дівчата змагались з футболу, стрибків у довжину з місця, підтягування та перекладені, піднімання гирі і легкої атлетики. Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами вже о 8:30, а ранкова студія продовжує свою роботу. Не перемикайтесь.